Весною 2004 року мені до рук потрапила книжка тодішнього президента України пана Леоніда Кучми «Україна – не Росія». Ця назва здивувала мене. Для нас, поляків, цілком очевидним є те, що Україна – це Україна, а Росія – це Росія. Але я прочитав книжку, вона викликала у мене цілу низку роздумів. Я подумав, а якби взяти і прослідкувати історію становлення цієї нації? А якби взяти і зробити про це фільм? Я запросив до співпраці видатних істориків, поринув у читання, вирушив у захоплюючу подорож крізь віки. Зрозуміло, що з будь-якої подорожі мандрівник привозить свої власні враження. Я ділюся своїми. 24 серпня 1991 року Верховна Рада УРСР проголосила незалежність України. У географічному центрі Європи виникла нова держава з площею, яка дорівнює сукупній площі Німеччини і Великої Британії, із населенням понад 50 мільйонів. 1 грудня 1991 року було проведено референдум. Понад 90% тих, що взяли участь у ньому, проголосували за незалежність України. Ми прилетіли в Україну в переддень 13-ї річниці незалежності. Я хотів дізнатися, чи була б відповідь такою ж однозначною, якби референдум було проведено сьогодні. Ми розпочали з Києва. Якщо б сьогодні відбувався референдум за незалежність України, якою була б ваша відповідь? Подія, яка трапилася 13 років тому, була одною з вагомих подій, тому що Україна завжди перебувала в якомусь такому гніті, особливо це після Переяславської ради в 1654 році, коли Богдан Хмельницький підписав угоду з Росією. Після того, мені здається, це була найбільша помилка в історії. Проголосовал бы против, потому что по рассказам старших, когда был Советский Союз, то было лучше жилось. Тільки за незалежність, за незалежну Україну. Так, як і тоді за. Да. А ця майка що вона означає? Это такой стиль. Стиль такой. Я против незалежності України. Чому лучше був би соціалізм? При радянській владі то мені було краще, бо я брала зарплату, а зараз беру тільки пенсію. Ну, все ж таки, ви знаєте, як вам сказати, вільніше дихати. Я бы голосовал за союз с Россией, с Белоруссией. Почему? Потому что я по убеждениям космополит, а по изначальной своей самоидентификации я человек русской культуры. Я горжусь тим, що я дожив свої 80 років до тої хвилини, що я живу в незалежній моїй рідній Україні. За незалежність України. Як подивитися, що діється зараз на Хрещатику, як подумаєте, що це за чудове почуття бути українцем, я вважаю, що голос інакший не може бути. Україна наша. Харків. Залежно чи незалежно? Ну, вы знаете, я ничего плохого не видела, когда мы жили все вместе. Россия, Украина, Белоруссия, в принципе. Это как одна нация, будем говорить. Европа нам не интересует, Америка там, или Германия, или кто. Мы жили всю жизнь при Союзе. Если есть возможность выйти из рабства и стать свободными, то надо пользоваться этим. За независимость Украины. За независимость. За. Я считаю, мы должны поддерживать нашу независимость и всячески выступать за нее. Я не могу ответить на этот вопрос совсем, потому что я вообще во всем запуталась. Львів. Звичайно, я проголосувала би за незалежність України. Однозначно за незалежність. За незалежність України. Тільки за незалежність. Не признаю такого слова. Вообще не знаю такого государства Украина. Я все-таки думаю, что есть Киевская Русь. Я старий упівець, так що я тільки за Україну. Тільки європейський вибір. Так всі західні держави зробили це.
тобто подальше від Азії, поближче до Європи. Одеса. Однозначно за незалежність України. Ну, только слово «незалежність» – это слово, а суті її нет. Сьогодні ми маємо назву «Незалежність суверенна країна», яка здобула свою незалежність у 1991 році і так далі і тому подібне. Але, в принципі, ми ще не досягли всього того, чого хотілося. Я би проголосував за незалежність не від Росії, а від такого правительства, яке зараз ми маємо. То коли таке буде у нас керівництво, як зараз у нас є, так? І будуть злодії у нашому Верховній Раді, і у президентському оточенні, то у нас вже буде ще й гірше, як зараз буде. Ніхто з нас не передбачав тих подій, які невдовзі наступили. Степ і водні шляхи споконвічно вирішували долю цієї землі. Уже 5000 років тому людина обробляла тут землю і розводила худобу. Ця культура пізніше отримала назву Трипільської. У середині другого тисячоліття до нашої ери тут з'явилися північно-іранські племена кімерійців. Потім тут створили свою імперію скіфи. Про їхню високу культуру розповідають нині багатющі знахідки у розкопках курганів. Потім тут з'явилися сармати, а після них – орди готів, гунів та інших кочівників. Перші слов'яни оселилися тут біля 2000 років тому. Дніпро – свята річка України. Давні греки називали її Борисфеном. По Дніпру проходила дорога із Варягу греки, тобто зі Скандинавії до центру тодішнього світу, до Візантії. Вікінги були не лише грабіжниками, але й купцями. А Київ, що виник коло 5 століття, знаходився у чудовому місці на торговому шляху до Візантії. У середині 9 століття варяги зайняли Київ і, поступово змішуючись із місцевим слов'янським населенням, переймали його мову і звичаї. І так на сторінках арабських і візантійських хронік з'явилася назва Русь. Першим історичним князем Києва був Олег із роду Рюриковичів. Йому приписують слова про те, що Київ має стати матір'ю міст руських. Олег і його наступники вели безперервну боротьбу з племенами степу – хозарами, печенігами і половцями. Але головним їхнім ворогом була Візантія – джерело різноманітних багатств і культури у середньовічній Європі. Від початку X століття протягом майже 150 років усі руські князі будуть з перемінним успіхом робити збройні напади на Візантію. Там вони безпосередньо стикалися із християнством, яке почало вже проникати і на Русь. Княгиня Ольга прийняла хрещення, але за її сина войовничого Святослава наступило відродження поганства. Християни вважали поган грішними варварами. Отже, для того, щоб ввійти до європейської родини монархів, треба було їх охрестити. Це розумів онук Ольги Володимир, який чекав слушної нагоди. Незабаром така нагода трапилася. Візантійський імператор Василій II звернувся до нього з проханням про військову допомогу.
Володимир поставив умову – його шлюб із сестрою імператора. Шлюби з поганином – ніколи, ну хіба що. Хрещення Володимира відбулося 988 року у старій грецькій колонії в Криму в Херсонесі. Володимир став не лише християнським правителем, але й членом родини візантійського імператора. Ніхто тоді не міг припускати, що незабаром у церкві відбудеться розкол, який поділить Європу. Володимир, крім дружини, привіз до Києва мощі і єпископів, будував церкви, розбудовував столицю на кшталт Константинополя і зміцнював кордони держави. Історія назвала його Великим. Після смерті Володимира між його синами спалахнула братовбивча боротьба за трон. Підступно було вбито двох із них – Бориса і Гліба, які стали першими святими мучениками Русі. Якщо портрети інших правителів Русі є витвором уяви митців, то зовнішність Ярослава була відтворена на підставі його черепа. Князя було поховано у збудованому ним храмі. Так фасад собору Святої Софії виглядає нині, після його перебудови у 17 столітті. Взірцем храму був славетний кафедральний собор Святої Софії у Константинополі. Софія Київська стала резиденцією митрополита. Тут також відбувалися коронації усіх руських князів. Виникла тут і школа, де слов'янською мовою перекладали грецькі книжки. Християнство принесло на Русь мистецтво читання, яке стало підмурівком культури і відрізняло нових християн від їхніх поганських предків. Ярослава називали тестем Європи. Одна з його дочок стала дружиною короля Норвегії, а потім Данії, друга – королевою Угорщини, а третя – Анна – королевою Франції. Руська правда, що її уклав Ярослав, стала першим писаним зведенням законів. Вона пом'якшила суворе поганське звичайне право і діяла аж до кінця 15 століття. Ярослав продовжував розбудовувати Київ. Як писав літописець Тетмар, мешкає там незліченна кількість люду, є більш ніж 400 церков і 8 ринків. Столиця мала бути гідною християнського правителя могутньої держави. Потомки назвали Ярослава Мудрим. На кінець його правління кордони Київської Русі сягали від Чорного до Балтійського моря і від ріки Оки аж до Карпат. Ярослав домігся для Русі безпечного кордону з Польщею, віддавши свою сестру заміж за Казиміра Відновителя, і забезпечив престиж династії, одруживши свого сина з дочкою візантійського імператора Константина Мономаха. Син із цього шлюбу, Володимир Мономах, був останнім видатним правителем Русі, а його шапка, за легендою, стала короною московських царів. Помираючи у 1054 році, Ярослав поділив державу, даючи своїм синам спадкові уділи. У Києві сеньоральному уділі завжди мав владарювати найстарший із роду. Це суперечило засаді, згідно з якою спадкоємцем мав бути лише один син, і стало причиною міжособної боротьби і удільної роздробленості. У той час літописець записав, що десь далеко на північний схід від Києва, серед лісів і боліт, наймолодший син Володимира Мономаха Юрій Долгорукий заснував містечко і назвав його Москвою. Братовбивчі війни князів тривали понад 100 років, але ж не їм судилося стати найбільшою бідою Русі. У степах з'явився незнаний ворог – монголи. У 1223 році над річкою Калкою було розгромлено об'єднані сили руських князів. Ворог несподівано з'являвся і так само несподівано зникав. Із цього не було зроблено належних висновків. Через 14 років монголи повернулися. На чолі їх був онук Чингісхана хан Батий. Настав кінець світу. Монголи зруйнували Русь. Князі гинули чи тікали. Загарбники рівняли руські міста з землею, а їхнє населення вирізали або гнали в полон у степи.
квітучі міста Русі були стерті на порох і вже ніколи не повернулися до свого давнього блиску. Після героїчної оборони у 1240 році Київ упав. З багатого міста, де мешкало понад 50 тисяч людей, залишилося заледве 200 халуп. На пожарищах гнили трупи, яких не було кому поховати. Монголи рушили далі на Польщу, Угорщину і Австрію, де громили війська супротивників, все палили, викликали жах. Люди в паніці тікали від демонів підземного світу Тартару. Русь опинилася під владою татаро-монголів – Золотої Орди. Ті руські князі, що врятувалися, мусили у столиці хана отримувати ярлик – право на владу. Ті, хто не корився, гинув. Русь Київська przestała. Київська Русь перестала існувати. Разом із падінням Києва зник і той символічний центр, який об'єднував державу. Джерелом духовної культури Русі була Візантія, але у своїй політичній і суспільній структурі Русь була частиною європейського світу. Татаро-монгольська навала перервала співіснування впливів Сходу і Заходу на Русі і загальмувала її розвиток у порівнянні з іншими частинами Європи. Так зване татаро-монгольське ярмо буде тривати найдовше на теренах, що знаходяться найближче до Золотої Орди, на північному сході. Москва отримає у спадок структуру автократичного правління, а ізоляція від Заходу закінчиться лише за часів Петра І. На півдні окупація триватиме коротше, і західні впливи повернуться набагато раніше, а Галицько-Волинська Русь взагалі цих контактів ніколи не втратить. Діаметрально протилежні долі окремих частин Київської Русі у майбутньому стануть однією з причин виникнення різних націй. Пам'ятники Данилові Галицькому стоять у Галичі, який був столицею князівства, у Володимирі Волинському, що його Данило долучив до свого князівства, і у Львові, що його Данило заснував і назвав на честь свого сина Лева. Ця колись периферійна частина спадку Рюриковичів за монгольської навали зазнала відносно меншої руйнації. Данилові вдалося завоювати довіру монголів і зберегти більшу незалежність. Він провадив політику активних стосунків із Польщею, Угорщиною, Литвою і Австрією. Разом із папою Інокентієм IV він робив спроби створити антимонгольську коаліцію в Європі і навіть отримав від папи королівську корону. Хоча ці спроби зазнали невдач, і хан примусив його ліквідувати оборонні споруди, але все ж Галицько-Волинська Русь впродовж майже 100 років продовжувала культурні традиції Київської Русі, а орієнтація на захід закоренилася у свідомості мешканців цього краю. У першій половині 14 століття внутрішня боротьба приводить до розпаду Золотої Орди. І тоді ж помирає останній із Галицько-Волинських князів. Більшу частину території князівства забирає собі Польща. Південну частину колишньої Русі разом із Києвом захоплюють литовці. Власне кажучи, це не захоплення, бо багатьох руських князів уже немає, а інші є надто слабкими. Місце Рюриковичів займають литовські князі, які приймають православ'я, переймають місцеву мову і звичаї. У той самий час Москва починає приєднувати до себе сусідні князівства. 1380 року Дмитрій Донський на Куликовому полі здобуває перемогу над Ордою. У наступному столітті значення Москви зростатиме, а Константинополь впаде. Іван III остаточно скине татаро-монгольське ярмо і одружиться з дочкою останнього імператора Візантії. У майбутньому це дозволить царям створити міф про Москву як про Третій Рим, як про захисника і провідника усього православ'я. Сьогодні палац у Бахчисараї – це лише одна з багатьох туристичних принад у Криму. Рядки з Корану прикрашають надгробки гіреїв, імена яких колись наводили жах.
Під цими воротами терпляче очікували на ласкаву аудієнцію у хана посольства майже з усієї Європи. Кримське ханство постало після розпаду Золотої Орди. Татарські набіги досягли аж Києва, Москви і Варшави. От часу, коли татари стали васалами Туреччини, невольничі ринки у Бахчисараї, Кафі і Стамбулі щороку заповнювалися новим товаром. Жінки йшли до гаремів, а одна із них, красуня Роксолана, стала навіть улюбленою дружиною султана Сулеймана Прекрасного. Молодих хлопців учили на яничар, найвірнішу гвардію султана. Здобувши Константинополь, імперія османів зробилася новим після монголів страховинням для Європи. Фортеці над Чорним морем досі нагадують про могутність і багатство тодішніх султанів. У 1569 році Польща і Литва об'єднуються в Люблінській унії. Утворюється Річ Посполита обох народів, а всі українські землі опиняються у межах Польщі. З цього часу до України через Польщу широким струменем ллються ідеї європейського ренесансу, які мали визначальний вплив на її економічне та інтелектуальне життя. Новостворені міста отримують самоврядування на підставі Магдебурзького права. Виникають цехи, розвиваються ремесла і торгівля. Після пожежі чудово відбудовується Львів. Як висловився професор Ігор Шевченко, Європа увійшла до України у польському кунтуші. Але треба, однак, додати, що у тому самому польському кунтуші прийшло до України і ярмо панщини. Полонізація і збільшення впливу католицької церкви ведуть до консолідації і відродження православ'я. У Львові при Успенській церкві постає перше православне братство. Услід за ним братства утворюються у Києві та інших містах. Виникають школи і друкарні. Використовуючи досвід західноєвропейської реформації, братчики вступають у полеміку з католицизмом. Палким оборонцем православ'я стає князь Костянтин Острозький, який видрукував перший повний текст Біблії церковнослов'янською мовою. Князь Острозький закладає в Острозі академію, де викладаються 7 вільних мистецтв. Захист православ'я вимагає контакту зі супротивником, зрозумілою для нього мовою. І через це тут навчають не лише грецької і церковнослов'янської, а й латини. Хоча православні прихильники традиційного православ'я і вважали, що знання тонкощів латини не служать спасінню душі, але через латинську мову цілий культурний спадок тодішньої Європи розкрився для України. Водночас зростає могутність Московської держави. Іван Грозний терором придушує боярські вольності і проголошує себе царем. Він підпорядковує собі православну церкву, захоплює Казанське ханство і топить у крові останню демократію – Купецьку республіку в Новгороді. Так виглядає у наш час Дніпро з острова Хортиця. У XVI столітті тут знаходилися високі скелясті пороги. Пороги, які захищали від нападу з верхів'їв річки. За порогами князь Дмитро Вишневецький-Байда 1552 року заснував Запорізьку Січ – спільноту вільних козаків. Жінки не мали права доступу на територію цієї військової республіки. Під час воєнної загрози чи військових дій діяла залізна дисципліна. Рада обирала керівництво – отамана, писаря, осавулів, обозного і суддю. А ті були підзвітні раді і відповідали часом перед нею і своїми головами. Явище, що ним стане козаччина, могло виникнути лише на пограниччі, де незаселені терени тодішньої Речі Посполитої непомітно ніби переходили у терени Кримського ханства. То було славетне дике поле, нічийна земля. Власне, від слова зі значенням «пограниччя» український історик Іван Лисяк-Рудницький виводить назву України.
З часом, коли населення побачило у козаках своїх захисників від татарських наїздів і гноблення польських панів, коли виникне козацька держава і форма козацької влади пошириться на більші території, назва Україна почне витісняти назву Русь. Слово «козак» у тюрксько-татарських мовах означало вільну людину, вартового, розбійника. Перші групи козаків складалися з людей різних суспільних прошарків, різних національностей, різних релігій. Походження не мало значення, натомість важили мужність і сила. Закріпачені селяни, шляхта, шукачі пригод, ці неспокійні душі утікали на далеке пограниччя, якнайдалі від будь-якої влади. Дніпро був багатий рибою, а в очеретах можна було сховатися. А звідти вже була пряма дорога до Чорного моря і далі до Туреччини. Козаки на чайках вирушали до турецьких берегів, звідки привозили багату здобич. Байда Вишневецький, що загинув у Стамбулі підвішений на гак, став частиною легенди. У степах було небезпечно. Щовесни через дике поле проходили татарські набіги. Козаки стерегли степ. Козацькі полки брали участь у всіх війнах Речі Посполитої з татарами, Москвою і Туреччиною. Король Сігізмунд III запровадив у Польщі контрреформацію. Він був поборником лише однієї церкви – католицької. У 1596 році з ініціативи кількох православних єпископів було укладено Брестську унію. Уніати визнали верховенство Риму у справах віри і догматів, але зберігали своє богослужіння, обряди і звичаї. Православ'я тоді становило основу ідентичності України-Русі. Унія викликала рішучий опір більшості вірних і поділила націю. Уніати відлучили православних від церкви, а ті, у свою чергу, прокляли уніатів як відступників. Парадоксальним чином, у майбутньому саме уніатська церква відіграє дуже істотну роль у збереженні української національної ідентичності. Але не будемо випереджати події. Цей конфлікт набрав політичних і національних рис з того моменту, коли на сторону православ'я став гетьман Сагайдачний разом із усією Запорізькою Січчю. На початку 17 століття козаки вже становили могутню військову силу, здатну вирішувати долю битв. Коли в 1621 році потужна турецько-татарська армія рушила на Польщу, гетьман Петро Конашевич-Сагайдачний привів на допомогу полякам 40 тисяч козаків. Завдяки цій потузі гетьман Кароль Хоткевич розгромив турків під Хотином. Козаків тоді називали найвірнішими захисниками вітчизни, а гетьмана Сагайдачного славила уся Польща. В українському православ'ї стикалися дві течії – візантійська і західна. Синтез цих двох течій було здійснено митрополитом Петром Могилою, який 1632 року заснував колегію на кшталт єзуїтських навчальних закладів. Колегія, пізніше названа Могилянською, давала православній молоді можливість здобуття освіти і частково стримувала лавиноподібний процес полонізації і католичення. Вихованці колегії стануть інтелектуальною елітою України-Русі. До грона її видатних випускників належали автор Конституції війська Запорізького Пилип Орлик, філософ Григорій Сковорода і багато українських учених і гетьманів. За часів гетьманства Івана Мазепи в Могилянській академії вже навчалося 2000 спудеїв. Тепер університет Києво-Могилянська академія продовжує ці славні традиції. За могили було впорядковано літургію, відновлено храми, збудовані за часів Київської Русі, посилено культ місцевих святих. Православ'я стало національною релігією. Сестра могили, Раїна Могилянка, будувала православні церкви і монастирі.
Вона проклинала всіх, які зрікалися віри своїх предків. Вона не знала, що це прокляття може впасти і на її сина. Ярема Вишневецький перейде до католицької віри і стане запеклим ворогом православних козаків. Сягнувши зеніту слави, він помирає, а місце його поховання лишиться невідомим. Чи не здійснилося прокляття? Мелетій Смотрицький у своєму знаменитому трені оплакував десятки втрачених для Русі родів, таких як Сангушки, Чарторицькі, Паци, Тишкевичі, Ходкевичі, Заславські, Збаразькі, Калиновські, Потаї. Списку цьому немає кінця. Внаслідок полонізації еліти саме козакам випала та роль, яку в інших країнах відігравало дворянство. Козак зробився центральною фігурою в національній свідомості українців. Напади козаків викликали гостру реакцію Стамбула. Варшава застосовувала репресії. Сейм Речі Посполитої трактував козаків лише як знаряддя. У випадку війни їхній реєстр збільшували, за мирних часів його різко скорочували. Але людина, яка вже відчула смак свободи і звикла шаблею здобувати собі шматок хліба, не хотіла повертатися до ролі закріпаченого селянина. Вибухали повстання – Косинського, Наливайка, Павлюка, Остряниці, інших. Але їх жорстоко придушували. Аж доки на Січі не з'явився Хмельницький. Богдан Хмельницький був людиною досвідченою, з освітою, отриманою у єзуїтів. Разом зі своїм батьком він брав участь у війнах з Туреччиною. Його батько загинув, б'ючись поряд із гетьманом Жолкевським під Цецорою. Сам Богдан провів 2 роки у турецькій неволі. Щоб уникнути долі попередніх повстань, Хмельницький уклав союз із ханом і отримав татарську військову допомогу. У квітні 1648 року, отримавши звістку про наближення польських військ, козацько-татарська армія вирушила в похід. У 3 битвах під Жовтими Водами, Корсунем і Пілявцями козаки розгромили поляків. Це викликало шок у Речі Посполитій і подив за кордоном. Одна з англійських газет писала: «Польща у курявій крові впала під ноги козаків». Хмельницький вирушив на Львів, узяв викуп і заплатив ханові. Він зупинився біля Замостя. Звістки про перемоги козаків збунтували закріпачене селянство. Обидві сторони змагалися у жорстокості. Селяни різали ненависну польську шляхту, уніатських священників і євреїв. Було винищено майже 300 єврейських поселень. Князь Ярема Вишневецький залишав на своєму шляху ліси паль і шибениць. Україна спливала кров'ю. Хмельницький заплатив татарам тисячами українських невільників. Поряд із думами, які прославляли гетьмана, була й така: «Бодай тебе, Хмельниченьку, перша куля не минала, а друга встрелила, в саме серце влучила». Київ привітав переможця, як вітали князів у Старій Русі. Його називали Мойсеєм, рятівником і визволителем руського народу. Митрополит благословив його на війну проти ляхів і дав йому помазання як оборонцеві православ'я. Козацька держава, що постала внаслідок перемог, протривала під назвою Війська Запорозького, а потім Гетьманщини до кінця XVIII століття. Незважаючи на поступове зменшення її автономії, сам факт її існування ляже в майбутньому в основу роздумів про державність і національну ідентичність. Польським послам, які привезли Хмельницькому гетьманську булаву, він відповідав: «Виведу з ляцької неволі увесь народ руський і битися буду за нашу віру православну». Полум'я війни спалахнуло з новою силою. Об'єднані козацько-турецькі сили обложили поляків у фортеці Збараж. Короля Яна Казимира, що поспішав на допомогу обложеним, козаки оточили під Зборовом. Тільки зрада хана, котрого підкупили поляки, змусила Хмельницького підписати Зборовську угоду, яка не задовольняла жодної зі сторін. А татари
вивели з України стільки ясиру, що на ринках у Бахчисараї людину можна було купити за пригорщу тютюну. У кінці червня, початку липня 1651 року на полях під Берестечком відбулася вирішальна битва між поляками, на чолі яких стояв король, і об'єднаними силами Хмельницького і хана Іслама Гірея III. Протягом 2 днів боротьба йшла з перемінним успіхом. На 3-й день випадкове гарматне ядро влучило у почет хана. Переляканий Іслам Гірей утік із поля бою, а за ним і уся його орда. Хмельницький спробував повернути хана, але той силоміць забрав його з собою. Армія залишилася без провідника. Полковник Іван Богун упродовж 10 днів героїчно захищав табір і будував переправу через болота, хоча внаслідок паніки серед селян виник хаос. Тисячі людей потопилися і полягли у бою. Поразка під Берестечком викликала величезне бажання помсти з обох боків. Як каже професор Наталя Яковенко, саме з цього часу те, що було громадянською війною, стало війною польсько-українською. Відповіддю на Берестечко став розгром поляків під Батогом, але невдовзі під Жванцем татари в черговий раз зрадили козаків. Ця безвихідна ситуація змусила Хмельницького шукати сильного союзника. Хто ним стане? Туреччина чи Росія? У 1954 році увесь Радянський Союз урочисто відзначав 300-ліття Переяславської ради – воз'єднання України з Росією. Міф Переяслава як кульмінації одвічного ще з часів Київської Русі прагнення 2 братніх народів до єдності був створений ще за часів царату і знову покликаний до життя радянськими ідеологами. Вирішальним чинником, який заважив у виборі між Туреччиною і Росією, стало православ'я. Але одразу виник і конфлікт. Хмельницький зажадав, щоби московські посли від імені царя Олексія підтвердили під присягою козацькі права. Це обурило послів. У Московському царстві піддані складають присягу своєму правителеві, а не правитель підданим. Серед старшини завирувало. Старшина залишила переговори, почалася бурхлива суперечка. Але однак вороття назад уже не було. Вирішили підписувати. Але не всі. Полковники Богун, Дорошенко і Сірко залишили Переяслав. Оригінали домовленостей пропали. Згідно з одними істориками, це було об'єднання, в якому зберігалася автономія війська Запорізького. Інші стверджують, що це був тимчасовий військовий союз. На користь останнього твердження свідчить той факт, що коли після спільної російсько-козацької кампанії проти Польщі козацька делегація не була допущена до мирних переговорів, Хмельницький знайшов нових союзників – Швецію, Бранденбург і Семигород, а також литовських протестантських магнатів. Хоча шведські війська зайняли майже всю Річ Посполиту, але укладення миру з Росією і військова допомога з боку татар і австрійців дозволили полякам перемогти шведів. Невдача наступу козацьких і семигородських військ на Польщу зруйнувала плани Хмельницького. Розділ Речі Посполитої був ще у майбутньому. Підточений хворобою гетьман помирає 1657 року. Прославлений одними, проклятий іншими, Богдан Хмельницький став для України тим символом свободи, без якої не може виникнути жодна нація. Пам'ятник Богданові Хмельницькому встановив цар Олександр III. Він мав на це свої власні причини. Те, що втратила Польща, стало здобиччю Росії. Якщо в попередніх війнах Польща завдяки козакам перемагала, то тепер Росія отримала цю перевагу, яка закінчиться розділами Польщі. Україна стала для Росії брамою до Європи. Козаки допоможуть Росії перемогти шведів і вийти до Балтійського моря. Завдяки козакам Росія зможе подолати Туреччину, ліквідувати Кримське ханство і заволодіти узбережжям Чорного моря. Одним словом, без України Росія не стала б
і не була б імперією. Це дуже добре розуміли усі подальші правителі цієї держави. Але знову ми випереджаємо хід історії. Побачивши, яким є союз козаків із Москвою, гетьман Іван Виговський спробував був повернутися до Речі Посполитої на правах рівноправного партнера. У Гадячі була підписана угода. Мала виникнути Річ Посполита трьох народів – Польща, Литва і Велике князівство Руське. На жаль, у Сеймі права майбутнього князівства було настільки обмежено, що навіть найпалкіші прихильники угоди з Польщею не могли її прийняти. Син Хмельницького Юрась ні в чому не нагадував свого батька. Виник хаос, почалися братовбивчі війни. Лівобережжя воювало з правобережжям. Гетьмани змінювалися як у калейдоскопі. На короткий час гетьман Дорошенко об'єднав був Україну, але після нього знову запанувало безладдя. Цей період історики назвали руїною. Росія і Польща поділили Україну. Запоріжжя і Гетьманщина опинилися під пануванням Москви. Про Мазепу писали Байрон, Гюго, Пушкін, Шиллер, Словацький. Одних надихала його бурхлива молодість при дворі польського короля, інших – його боротьба за незалежність. Він був людиною дуже освіченою. Після того, як його 1687 року обрали гетьманом, він зайнявся внутрішніми реформами, дбав про освіту, будував і відновлював церкви, монастирі, палаци. За часів його меценатства відбувся пишний розквіт українського бароко. Він завоював дружбу і повагу Петра І. Але з часу битви під Нарвою, де Карл XII розгромив російські війська, Мазепа пильно слідкував за перебігом Північної війни і перемогами шведів. Він убачав в них шанс на визволення України. Діяв він, однак, дуже приховано. Коли Карл XII несподівано увійшов на Україну, більшість козацьких полків воювали на боці росіян у Польщі і Білорусії. Замість обіцяних 30 тисяч Мазепа привів Карлові лише кілька тисяч козаків. За наказом розлюченого Петра Меншиков ударив на козацьку столицю Батурин. Місто відчайдушно боронилося. На третій день воно впало через зраду. Було вирізано все населення. Не жаліли ні жінок, ні дітей. Батурин зрівняли з землею. Тіла захисників кидали в річку для остраху. Російські війська зруйнували Січ, а Петро наказав убивати на місці кожного впійманого запорожця. Армії зустрілися під Полтавою. Пам'ятаючи легку перемогу під Нарвою, Карл XII недооцінив Петра. Але Петро з того часу багато чому навчився. Росіяни оборонялися в редутах, вогнем своєї артилерії сіючи незліченні жертви у шерегах атакуючих шведів, у яких майже не було гармат. Драматизм битви посилював той факт, що на боці Петра воювало 6 козацьких полків. Петро з почестями ставився до шведських полонених, а захоплених козаків карав на горло як зрадників. Розгром під Полтавою майже на 200 років поховав шанси на відродження України. Мазепа знайшов притулок у Туреччині, де невдовзі помер. І ще за життя гетьмана православна церква, виконуючи наказ царя Петра, прокляла Мазепу. Його було піддано анафемі. Прокляття було знято лише після падіння царату. А в Україні Петро розпочав репресії і радикально обмежив автономію Гетьманщини.
Іван Скоропадський не мав жодних можливостей для маневрування. Павло Полуботок боровся за козацькі вольності і помер у петербурзьких казематах. А Данило Апостол віддавав усі сили, щоб зберегти рештки самоврядування. Дочка царя Петра І Єлизавета закохалась у вродливого, з гарним голосом козака і таємно одружилася з ним. Брата його, Кирила Розумовського, обдарувала маєтками і послала вчитися за кордон. Повернувшись, він став гетьманом України. Але Кирило поставився до свого гетьманського титулу серйозно і прагнув повернути козацькому краєві справжню автономію. Цариця Катерина II позбавила Розумовського цього титулу і ліквідувала гетьманство. Так наступив кінець козацької держави, яку створив Богдан Хмельницький. Починаючи від воїн Хмельницького впродовж часів руїни і репресій, які наступили після повстання Мазепи, населення з охопленим вогнем війни територій тікало на далекі незаселені землі на Сході, пізніше названі Слобідською Україною. Ці люди принесли з собою козацькі звичаї і організацію за полками і сотнями. На схилку XVIII століття на Слобожанщині мешкало майже 1 мільйон людей. Разом із ліквідацією Гетьманщини Катерина II обмежила вольності на цих теренах, перетворивши їх на ще одну імперську губернію. У переможних війнах Росії з Туреччиною воювали тисячі козаків. Коли Кримське ханство вже доживало свої останні дні, запорожці стали непотрібними, і Січ було приречено. Російські війська увійшли на Запоріжжя. Частині козаків удалося втекти на Дунай, де вони продовжували традиції Січі. Після 223 років перестала існувати вільна спільнота козаків Запорізька Січ. Останній кошовий отаман Петро Калнишевський був засланий на Біле море. Він буде першим, але не останнім сином України, засланим на Соловки, які за часів СРСР набудуть лихої слави.